Да. Зараз ми знаходимося в районі відведення, але покращуємо свій бойовий досвід, займаємось, тренуємось. Зараз відбувається орієнтування гармат в основному напрямку стрільби. Це етапи підготовки для ведення вогню. Після доповіді командирів гармат про готовність вже буде відпрацьовуватися імітаційні цілі, тобто буде проводитися практичне заняття з спеціальною підготовкою. Якщо брати попередні показники, тобто коли ми застосовувалися прямо, без відведення, то в районі 7 хвилин. Це з урахуванням висування на одній позиції ставу. Можна тренуватися, приходиться. Жара не жара, а опит нельзя теряти. Ну, треба багато пройти, не перший раз вчитися, тобто для того проходимо учебки. Ну, командир, наводчик должен командира получить, понимать с полуслова. То есть сказал, він все зробив, як положено, навівся, тільки взгляд уже должен, як казати, казати сам за себе. Ну, у мене екіпаж зложений, нормальний, хорошо ми понимаємо друг друга з полуслова. Можна сказати, тільки по плечі дав, потрогав, наводчик вже знає, що робити.